Нові лавки, ліхтарі, смітники та тротуарна плитка з елементами вишиванки. Такий вигляд сьогодні має музей каменю Житомирщини. Проєкт Миколи Кропивницького, батька депутата обласної ради, який не став переможцем бюджету участі 2018 року, але його вирішили реалізувати. Проєкт коштував майже 1,5 мільйона гривень. З міського бюджету виділили 250 тисяч гривень. Там був залишок, який не вистачало. Нам в листопаді виділили 250 тисяч, і в цьому році довиділили 250 тисяч. Це згідно кошторису, згідно просто кошти виділялися частками і субвенція з облдержадміністрації. В ці кошти входило і озеленення, і лавки, і освітлення, урни, влаштування плитки. Загалом, будівельні роботи. Загально було виділено 1,5 мільйона, мінус проєктні роботи, мінус технагляд, мінус авторський нагляд, будівельні роботи, приблизно 1,3 мільйона. І залишок коштів невикористаних, економія там, що у нас 1,10 тисяч залишилося, вони будуть повернені до бюджету. Завершений об'єкт 2 червня управління капітального будівництва передало на баланс Зеленбуду. Але наразі тут не вистачає головного елементу музею – каміння. За словами начальника управління, кошти на експонати не були передбачені. В проєкті, я ж кажу, було виділено обмежено коштів, якби, і було музей каменю, було запроєктовано гранітні види плитки, те, що ви бачили, викладено воно в формі вишиванки, але в самі камені в проєктно-кошторисну документацію не входили. Автор проєкту, з ним була домовленість, що він проведе збори з нашими виробниками і хто отримає кар'єри, і кожен представник надасть свою експозицію. Перемовини ведуться ще. Я думаю, що найближчим часом всі експозиції будуть виставлені. З різних кар'єрів Житомирської області планують привезти близько 20 експонатів, яких вони будуть розмірів, остаточно ще не вирішили. Вони йдуть по дві сторони Сискари, там так полукругом зараз висаджені туї і самшити, і на цих місцях буде 20 експозицій каменю. Різні були пропозиції, хотіли і глиби ставити, які там 1,5-2 тонни. Пропозиція каменярів – це вже готова конструкція метр на метр, з одної сторони шліфована, полірована, обрізана і на ній табличка з назвою породи. В управлінні капітального будівництва зазначили, що каміння мають встановити до кінця літа. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.